інтерактивне спілкування проходить з нашими меншими друзями, а я рада представити їх власників. Ігор Маслюк, Людмила Тарасова та Іван Шенгелія сьогодні завітали до нашої студії. Вітаю вас і пропоную познайомити нас із вашими домашніми улюбленцями. Я думаю, розпочнемо з цієї активної дівчинки. Як її звати і що це за порода? Стеллан, американський стаффордширський тер'єр. Дівчинка, 4 місяці. Тобто зовсім ще маленька. Маленька. Тільки 4 місяці, а вже чемпіон. Вже чемпіон, так. Да. Розкажіть, будь ласка, як ця красуня з'явилася у вашій сім'ї? Елементарно купили її на ринку. Совершенно случайно. Шли з жіною. Жені понравилась собака. Вона її вибрала і називала. Тобто попередньо ви ніяк не готувалися, не читали про те, як обрати собаку чемпіона? Готовились купити ротвейлера. Хотіли ротвейлера купити, а купили Амстафа. Вот так вот. Почему-то она мгновенно вот нам понравилась и вошла, скажем, в семью. Обираючи собаку, ви обирали для себе в першу чергу друга для сім'ї, чи ви вже тоді знали, що це буде майбутня чемпіонка, і ви будете її виховувати для наступних перемог? Ну, чесно говоря, ми її покупали от як друга сім'ї, а потім, коли общались з директором клубу, директор клубу так і сказала, що, ну, так, клуб «Трон», так і сказала Ліна Михайловна, що це будуча чемпіонка України. Ну, і пригласила нас на виставку, і, скажімо так, убедила, що нам треба поучаствувати. От ми поучаствували і зайняли перше місце в бесті. Боже, просто розумничка, така гарненька, така спілкуванню відкрита. Переходимо від однієї дівчинки до наступної дівчинки, вже власниці, яка прийшла зі своїм другом. Здравствуйте, нас зовут Льюіс Буч, нам скоро 8 місяців. Ви вже більш дорослі. Так, ми участвували в виставці в класі щенків. Дівчинка в бебіках, а ми в щенках. Теж виграли перше місце в бесті. Неожиданность для нас большая очень была. Нас тоже посоветовали нам пойти на выставку. Вот, так как по породным данным сказали, что большая перспектива у нас. Вот. А выбирала собаку сознательно. То есть выбирали уже? Да, сознательно выбирала, смотрела о породе, читала все. То есть долго смотрела, выбирала щенка. І от вибрали. А ще поділитись з нами секретами, обираючи цю породу собак, на що варто звернути, можливо, на перші три критерії, щоб це була дійсно майбутня собака-чемпіон? Ну, треба смотреть на породні дані, тобто правильний прикус, смотреть, обов'язково в ротик підкладати. І на що ж варто дивитися, коли ми дивимося в ротик? Должен быть правильный прикус, не сильно задвинутая челюсть, получается, передняя не должна быть, и получается, верхняя не должна тоже, они не должны сильно смыкаться и не должны быть сильно выдвинутые челюсти. На что мы також звертаємо увагу, окрім прикусу? Хвостик. Хвостик должен быть бубликом, колечком. Покажите нам ваш хвостик. Вот, видите, колечечко. Да. Мы сейчас раздвинули. Вот. И чем лучше он закручен, тем это считается по породе хорошо. Ушки должны вот так вот лежать правильно, не загибаться. Вот. Ну и правильное получается. Встань. Покажи свою красоту. Вернее, вы все сидите, я також хочу посидеть. Мы же просто хотим спать, у нас расписание сона. Да. Так что мы ходили, учились мы на хендлеровские курсы, мы ходили, мы готовились, вот, ходили, каждое утро мы сами занимались, нам показали на хендлеровских курсах тоже клуб «Трон», вот они очень молодцы, умнички, я многого чего не знала, мне они помогли в советом с собакой, по здоровью, как ухаживать за ней, как смотреть. Вот. Так что очень нам повезло, что мы попали в этот клуб, и нам, я даже некоторые вещи не знала, что нам сказали о собаке, хотя и читала. Іване, ваш менший друг, не можемо сказати, що він менший друг, дійсно зацікавив усіх улюбленців, які зараз знаходяться в нашій студії, але відстоїть непорушно, як справжня скеля, давайте з ним знайомитись. Це Тайсон, йому 2 роки. Нічого собі, то ти у нас найстарший. Тепер я розумію, чому ти, як скеля, такий спокійний. Ти з цією малечою не хочеш зв'язуватись і радитись, так?
Не буду ображати, ти не сильно, малеча, ти дорослий дівчинка. Ми вибрали Тайсона совершенно случайно. Ми смотрели собак. И вот мы выбрали, он смотрел прямо на нас, и мы решили, да, что вот он наш. Мы купили его и сразу зарегистрировали в клуб. Мы ходили на курсы собаководства, сдали экзамен. А ось щодо екзаменів, дуже часто звучала ця фраза, здаємо екзамен. Що входить в екзамен і як здають екзамени майбутні чемпіони? Экзамен собака-компаньон сдается, первое, на что смотрят, это поведение собаки. Если собака агрессивная или чрезмерно трусливая, это сразу дисквалификация. Второе, на что смотрят, это как хозяин обращается с собакой, как он дает команды. И экзамен сдающий хозяин. Так, и как собака слушается. Собака должна ходить рядом, и судья смотрит и подсчитывает баллы. Розкажіть про твої перемоги, про перемогу Тайсона. Тайсон не пропускал ни одной выставки, и каждый раз мы попадали в бест. Мы занимали в бесте щенков третье место, в бесте юниоров второе место. И вот недавно мы выиграли бест чемпионов и best of the best. Это когда все собаки получают первое место и, соответственно, соревнуются между собой. Ничего себе, то это справжній чемпион, кращий из кращих. А ось як ви, можна сказати, хвалите, як поощряєте ваших улюбленців, коли вони займають ось ці найкращі позиції на виставках, на екзаменах? Чим, можливо, балуєте своїх улюбленців? Балуємо. Вони любов нашу чувствують очень, коли хвалиш, умничка говориш, молодець мальчик. Він прямо розуміє дуже. Ну, вкусняшки тільки даємо обов'язково. Як ви свою дівчинку похвалили за її першу перемогу? Ми купили їй багато ігрушок. А ось щодо іграшок, розкажіть, будь ласка, про те, як правильно обрати іграшку для твого улюбленця і взагалі скільки має бути іграшок? Ну, ігрушок може бути багато, покупати, то вже собака вибирає, яка йому подобається. От у нас є любимі, хоча багато ігрушок. От ми вибирали методом, як йому подобається, яка. М'ячики, канатки. Косточки такі от резинові, щоб зубки гризти, щоб мебель вдома не портила. Чим більше ігрушок, тим цілее мебель. Да. Ага. От. А існує теорія, що іграшки можуть набриднути домашньому улюбленцю собаці, і необхідно давати їх порціонно. Спершу одні, потім інші, а старі трошки ховати, щоб старе це добре, нове це добре забути старе. Да, так і є. Є у нас коробка, в яку ми вслажуємося, і він підходить і витягує, який він. Окрім того, що проходять тренування у спеціальному клубі, хотілося б дізнатися, як ви займаєтесь вдома у домашніх умовах з вашою дівчинкою? З нею займатися не треба, вона все вміє і так без цього. Ничего себе! Она умеет рвать линолеум, обои, мебель, грызть табуретки. Ну а так вообще, это шутка, конечно. А так занимаемся, конечно, занимаемся. Вона у вас сьогодні найменша представниця серед запрошених гостей. І ось розкажіть, будь ласка, про те, як проходить виховання саме цуценяти, тому що вона ще молода особа. Як взагалі проходить тренування і як, можливо, необхідно навчити, тому що не можна шкодити меблі, шкодити шпалерам? Ну, саме головне, звісно, це собаку любити ізначально, потім дуже добре її кормити, а потім вже виховувати. Ну и, естественно, мы ее ругаем, наказываем, ну, шлепаем, когда слишком уже достает. Ну а так пытаемся обходиться без силовых методов. Мы ее очень просто любим. Иване, а ось Тайсона пошлепать, я навіть не уявляю, як це можна зробити. Тому що такий серйозний, поважний чоловік, як проходить його виховання? І чи у такому поважному віці, вже 2 роки вам, чи є інколи якісь пустощі в нього? Конечно, присутствует. И Тайсон очень легко поддается дрессировке. Нужно постоянное внимание ему
и, соответственно, любовь. Тогда и он будет бодр и всегда отвечает взаимностью на любовь. Розкажіть нам, будь ласка, про прояви любові до домашньої тварини. Яким вони повинні бути і, можливо, у чому не варто перенасищувати цією любов'ю і цими поблажками, можливо, якимись дозволами? Якою має бути любов до домашньої тварини? Правильною і в міру? Ну, взагалі-то, якщо брати там, ну, не знаю, конкретну породу, от Амстаф, це серйозна собака, доволі-таки серйозна собака. Я немного к ней мягко отношусь, жена пожестче относится. Меня директор клуба за это ругает, но я, тем не менее, все-таки пытаюсь ее не обижать. Пытаюсь, скажем так, она как человек понимает очень многое, пытаюсь ей объяснять. Ну, если уже не слушается, тогда, естественно, получается. Тогда уже можно трошки и да, получается, получается. А ось як тобі, хазяїва показують, що вони тебе люблять? Ми любимо компліменти, скажу, да? Коли говориш, ми хороший мальчик, умничка, дуже реагує, розуміє, і ругаєш. Тобто ми силові методи к нему не применяємо, він у нас розуміє, якщо вот інтонація в голосі, або вот ругаєш, да? І коли хвалиш, він прекрасно розуміє і одразу робить виводи. Не дивлячись на такий юний вік усіх ваших улюбленців, вони вже титуловані особи, у них багато нагород, які ми можемо бачити зараз у нашій студії. Поділіться, будь ласка, можливо, який титул ви зараз бажаєте отримати для свого улюбленця і який конкурс, яка виставка з нагородою для вас в майбутньому є в пріоритеті? Ми хочемо, звісно, от як... Класс, ну, мы кобели, нам надо выставки. Очень бы хотелось бы вот такой перспективы, хотя мы вот в Бесте тоже первое место заняли, но вот хотелось бы, да, вот пример у нас есть для подражания. А ты еще хочешь, яка в тебе майбутня перемога, до чего мы идем, а? Чемпионка Украины, да. Вот. Тобто у нас сегодня майбутня чемпионка Украины. Да. Каже, я вже знайомлюсь із чемпіоном і кажу, ділись зі мною досвідом, як же стати справжньою чемпіонкою? Ну, а краще з кращих, чого бажаєте ви, чого хоче Тайсон? Зараз наш титул хочемо заполучити, це чемпіон міжнародного класу. Плануємо в следующем году їхати в Польщу з ним, потім в Болгарію, щоб вот, покоряти країни. Тобто ви виходите в світ. Да. Україна вже бачила такого гарного чемпіона. Варто, щоб подивилися ще й інші країни на те, які у Миколаєві живуть справжні чемпіони. Залишається всього декілька хвилинок до завершення нашого ефіру. І від вас наостанок хотілося б декілька порад нашим телеглядачам для того, як обрати і виховати справжнього чемпіона. Декілька слів. Ну, прежде всего, треба, наверное, терпіння. Прежде всего, к собаке. То есть, это животное, ответственность очень большая. Так что, если кто хочет завести собаку, помните, это большая ответственность, очень большая. Вот. Ну, и заниматься, конечно, с ней надо очень. Пане Игоре, а у вас какие парады? Ну, парады. Если приобретут молодую собаку, самое главное, я удостоверился, что собаку надо любить. И правильно кормить, вот это самое главное. Если собаку неправильно кормить, толку с нее никакого не будет. Просто-напросто уничтожит животное, да и все. Ось так, нас годують правильно, и да. Мы станемо справжніми чемпіонами України. Да. Поради від кращих з кращих. Собаке нужна постоянная любовь и внимание. В раннем возрасте собака, если ей не уделять внимание, она будет находить себе занятие такое, которое не понравится, соответственно, хозяину. Это вот грызть линолеум или рвать обои. Любить нужно собаку. Тож, любимо наших домашніх улюбленців, дослухаємось до порад власників справжніх чемпіонів, і, можливо, саме ваш улюбленець стане також зірцем до наслідування.